Європарламент напередодні підтримав запровадження безвізового режиму з Україною. На початку травня його ще має затвердити Рада ЄС, але це скоріше формальність. Тож уже з червня українці зможуть подорожувати до 30 країн Європи без віз. Йдеться про короткотривалі поїздки до 90 днів. Для цього треба мати закордонний біометричний паспорт. Його вже отримало близько 3 мільйонів українців. А також гроші, мінімум 50 доларів на добу, бронювання готелю, страховку і зворотній квиток. Хто їде автомобілем, страховку на машину. Всі ці документи прикордонники країн ЄС можуть попросити показати на кордоні. Водночас безвізовий режим не даватиме права на проживання, працевлаштування і навчання українців в країнах ЄС. Нарешті громадяни України отримають можливість подорожувати Європою без віз. Це серйозний крок на шляху до реалізації прагнень людей, які були на Майдані. Україна виконала всі необхідні вимоги за рекордний час. Рішення Європарламенту – це значно ширше, ніж вільні подорожі і свобода пересування. Це ще й більша гордість за українське громадянство та привабливість українського паспорту. Це символ приналежності України до спільного європейського цивілізаційного простору. Це яскравий маркер того, що Україна – частина об'єднаної Європи від Лісабона до Харкова, і ми поділяємо спільні цінності.